Іноді мені здається, що я тону. Вода звідкись поступає та починає перекривати повітря. Стає усе складніше дихати. Не виходить думати про щось інше, якось відволіктись. Я сильна духом, але не настільки, знаєш. Я чекала свободи, щоб можна було знову почати дихати. І я шукала цю точку єднання, але ніяк не могла до неї дотягнутися. Зніміть це з мене. Будь ласка, зніміть це. Агресор розпочав ракетні обстріли населених пунктів уздовж державного кордону. Рада національної безпеки та оборони вирішила запровадити надзвичайний стан на всій території країни. Просимо залишатися вдома та дотримуватись заходів обережності. Кіро, усе добре? Так. Наснилося жахіття? Так, але усе було як насправді. Тихо. Все добре. Це лише сон. Так. Лише сон. Будемо вставати. А хочеш, я покажу тобі, як моя мама вчила застеляти мене постіль? Давай. А як ти гадаєш, чи існує якийсь особливий зв'язок між мамою та дитиною? Дивні питання, а вже ж існує. І цей зв'язок не схожий на жодні інші відносини? Думаю, що ні. Він знаходиться на іншому рівні. А як би ти описав цей зв'язок? Уяви, що ти не спілкуєшся з мамою вже 25 років. Вона не знає нічого про твої смаки в музиці, їжі, твої вподобання в одязі. Але це не заважає їй знати тебе краще за всіх. Так, мабуть. Але ж це означає, що і я нічого не буду про неї знати. Помиляєшся. Доторкнувшись до неї, ти вже будеш знати все.
Ти ж доторкалася до неї при народженні? При народженні так. У доторках дуже багато спогадів, як і в сльозах. Але ж сльози бережуть лише погані спогади. Не всі. Є ж сльози радості. Так, правда. А як гадаєш, можна заморозити сльозу? Заморозити? Навіщо? Ну, щоб завжди можна було на неї подивитися і згадати про щось хороше. Можна її навіть у музеї виставити. Це буде найцікавіша експозиція у всьому музеї. Старі скульптури, картини в золотих рамах, а посередині Кіра. Сльоза. А як ти гадаєш, хтось може вкрасти сльозу із музею? Якщо ти будеш зберігати її неналежним чином, то зможе. Слухай, ти так впевнено казав про цей зв'язок? Ти, мабуть, багато про це думав? Чесно кажучи, вперше. Вже час йти до праці. На вечері будуть вареники, найсмачніші. Знаєш чому? Чому? Тому що це по рецепту моєї бабусі. Я тобі пришлю список, ти купиш продукти? А вже ж. У мене вже майже місяць, як з тобою немає жодного зв'язку. Мабуть, у тебе сіла батарея на телефоні. Як же ти здивуєшся, коли включиш його та побачиш тисячі пропущених дзвінків від мене. Сьогодні мені захотілося написати тобі листа від руки. Мені здається, що крізь почерк ти відчуєш мене трішечки краще, ніж якби це було написано на телефоні. Я знаю, що ці листи не дойдуть до тебе зараз, але мені все одно хочеться поділитися з тобою своїми думками, тому що ми не знаємо, як довго це ще може тривати. Тому я хочу записати кожну свою дію. І тоді, коли ти читатимеш це, будеш мати відчуття, що ми нічого не втратили. Відчуття, що ми увесь цей час прожили разом. Місто, в якому я зараз знаходжуся, здається мені зовсім чужим. Можливо, я ще не встигла до нього звикнути. Дні без тебе пролетають так одноманітно, що я вирішила знайти собі нове хобі. Так ось, після вимушеного переїзду я купила плівковий фотоапарат. Ходжу вулицями і роблю знімки людей в таємниці від них. Я намагаюся зробити природний знімок людини, щоб вона ніколи навіть не здогадалася про існування цього кадру. Тому що коли людина знає, що його знімають, це зовсім не те. Він починає щось із себе зображати, хтось ледве помітно, а хтось наповну удавати із себе казна що, розумієш? Того дня мою увагу привернула дівчина з довгими нігтями. Вона так витончено курила, що я не могла її не сфотографувати. Я б згадала свій перший лак для нігтів, який купила мені мама, і свій перший манікюр. Потім я вирішила прогулятися мостом, який зовсім не рухався, як наш танцювальний міст. Але у мене всередині все одне щось похитнулося. Тут я зустріла хлопця із купою пакетів в руках. В нього на кожному пальці по маленькому пластиковому пакету. Ти уявляєш? Бувають такі персонажі. Чому він не міг покласти усі ці продукти в один великий пакет? Молода пара спускалася вниз сходами. В них я побачила нас з тобою, як ми спускалися бульварними сходами вниз до моря. Точніше, могла би побачити.
Здається, знімки вийшли навіть дуже непоганими. Я б точно навчилася б фотографувати. А коли я не бачу навколо нічого цікавого, я сідаю десь у парку читати Муракамі. Читаю я, до речі, англійською, щоб покращити мову в новому середовищі. Знаю, що ти не любиш Муракамі. Але у ньому є щось загадкове. Ніби ти не розумієш, усе відбувається насправді, чи це лише сон. Слухай, а точніше, прочитай, які гарні рядки. When I do come here, I do. When I don't, I'm somewhere else. Ну як тобі? Правда круто? Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по нашому місту. У багатьох будинках тремтять стіни і дзвенять вікна. Є повідомлення про пошкодження. Просимо мешканців міста не називати публічно місць падіння ракет та не публікувати фото та відео. Ворог може скоригувати наведення і завдати повторного удару. Зараз будемо готувати вареники. Давай знімай пальто. Добре.
Дениса, ти боїшся смерті? Дивне питання. Це пов'язано з твоїми жахіттями? Мабуть. Іноді здається, що я думаю про те, та стає страшно. Потім я збираюся з силами та намагаюся не думати про це. А ти часто про це думаєш? Буває. Я втратила декілька близьких мені людей і іноді думаю, чи вони існують в якомусь іншому світі. Розумієш? Мабуть, так. Ця думка переслідує мене постійно. Особливо вночі. Іноді мені навіть страшно засинати. Я боюся, що якщо я закрив очі, то просто тону у цій темряві. Я вже ніколи не прокинуся. Я вірю, що світло існує будь-де і будь-коли. Навіть у темряві після смерті. Це як хороші та погані люди, день та ніч. У світі усе має свої протилежності. Якщо хтось чи щось створило усе це, то і про смерть мало подбати, правда? Що навіть в тій пітьмі після смерті завжди буде світло. А це значить, що ті, хто пішов від нас, вони точно десь існують. Ти так впевнено про це говориш? Ти вже колись думав про це? Ні, якщо чесно, ще ніколи не думав. А у якому світі існуємо ми? Ми з тобою? Не знаю, але ми якомусь точно існуємо. Хочеш потанцювати? Добре, але я вибираю музику. Добре. Ти ще не занудьгував, читаючи мого листа? Сподіваюсь, що ні, тому що починається дещо дуже цікаве. Після того, як фотографії вже зроблені, я відправляюся до парку за листям. Ходжу я в один і той самий парк і дотримуюся одного маршруту, яким обходжу його цілком. Так ось, наступний етап – гербарій. Найголовніше правило – погода має бути сухою, ніякого дощу. Листя я обираю дуже ретельно, бо вони мають бути в ідеальному стані, без жодних тріщин. Мене цьому точно навчили у першому класі. Вже бачу питання в твоїх очах. Чому гербарій?
Мені здається, що фотографія та гербарій – речі вкрай схожі. І там ми фіксуємо моменти. Листок, як і людина, застигає назавжди таким, як він більше ніколи не буде. Адже час завжди біжить уперед. Насправді його не зупинити. Тому люди винайшли такі штуки, щоб інколи гальмувати цей час. Листя складаю у книгу, але вдома я маю особливий альбом, про який я тобі розповім трішки пізніше. Після гербарія я зазвичай читаю книгу. Читати Муракамі – це як увімкнути осіннім вечором свою улюблену платівку і, не поспішаючи, розчинятися в кожній ноті. Дивись, на який крутий рядок я зараз натрапила. Прочитаєш його вголос, щоб я чула. Мені дуже хочеться почути це твоїм голосом. Sometimes when I look at you, I feel I'm gazing at a distant star. It's dazing, but the lights are from tens of thousands of years ago. Maybe the star doesn't even exist anymore. Yet sometimes that light seems more real to me than anything. Правда круто? Сьогодні, 23 квітня, було завдано удару крилатими ракетами по багатоповерховому будинку. За останніми даними, загинули 6 людей, серед яких є 3-місячна дитина. Поранено 18 людей. Після того, як фотографії зроблені, а листя вже зібране, починається моя улюблена частина. Я б усе це з'єднала. Своє хобі я називаю фотогербарії. Знаєш чому? Тому що я хочу, щоб людина жила у гармонії з навколишнім світом хоча б тут, у моєму альбомі. Тому кожна людина на знімку має свою листкову копію. Зараз усе покажу. Листя акації нагадали мені про довгі нігті тієї яскравої дівчини. А чи пам'ятаєш хлопця з купою пакетів? Лист клена – це його листяна копія. Схожеш? Якби людина зупинилася і подивилась на світ і на інших людей, і помітила б красу і точку єднання, то, може, не трапилось б того, що трапилось. Можливо, це чергова дитяча мрія, але я б дуже хотіла, щоб все це припинилося. Можливо, вони колись закінчать це безумство, але не зможуть повернути нам час. Час, де ти і я могли б існувати в одному просторі. Цікаво, що в них у головах. Співчуття закопане так далеко, що буває складно дістатися суті. Доберешся і можеш вибухнути від інформації, від цього потоку, який розплющить їм очі на все. Може, тоді вони щось зрозуміють, а може і ні.
Я йшла на південь від кордонів парку. Я багато разів тут гуляла, але знайшла це місце вперше. Місце було наче приховане від очей інших людей. Або, може, вони просто обминають його стороною. Світло від заходу сонця падало прямо на моє обличчя. Перше, я не хотіла фотографувати інших людей. Тоді мені захотілося сфотографувати саму себе. Я встановила таймер на 3 секунди. Але того дня мені не судилося сфотографуватися. Мене потягло в сон, і я до ладу не розібралася в той момент. Справді це був сон. Не знаю, чому саме зараз, але на думку прийшли рядки з Муракамі. Прочитаю їх подумки. Ну, круто. Погодься. Я пам'ятаю 3-місячні канікули у родинному колі. Все інше, як у тумані. Я шукала точку єднання, але не знайшла її. Зніміть це з мене, будь ласка. Зніміть це.